Вона втратила сина на війні. Після пережила мікроінсульт, але знайшла в собі сили, аби відкрити на його честь паб у Запоріжжі. Вот это вот прапор, который посвятили ему, его уголку и месту, где его побратимы оставили автографы. Світлана Янковська – багатодітна мати, має 5 дітей. Розповідає, її найстарший син Іван восени 2022 року добровільно долучився до ЛАВ 128-ї бригади. Ребенок принял решение такового плана, потому что он был мужественным пожизненно мальчиком. Пожизненно он стремился к тому, чтобы помогать родителям, семье. В Північній Ірландії Іван вивчився на парамедика. Потім воював на Запорізькому та Донецькому напрямках, рятуючи життя побратимів. Вот это все как-то тяжело переносилось, но несмотря на это все, мы верили, знали, что он у нас сильный. Он ничего не рассказывал, потому что он никак, не любитель был этим хвастаться там или еще что-либо. Он все время говорил, мам, просто тяжело. Під час ворожих обстрілів Іван загинув торік у липні на Запорізькому напрямку. Світлана каже, не змогла пережити трагедію, тому в неї стався мікроінсульт. Коли було 40 днів Іванечки, я ще лежала паралізована. Після 40 днів я потихоньку почала шевелити пальцями. У мене була ліва сторона отнята. Мене муж з дітьми, з дівчинками викармлювали з ложки. Нині Світлана проходить реабілітацію та керує пабом, який присвятила Івану. Я просто поняла одне єдине, що якщо я ні к чому стремитися не буду, я потеряю смисл життя. Жінка ділиться. Попри пережите, вона тримається заради молодших братів та сестер Івана і зізнається, нині її обов'язок продовжувати нести пам'ять про сина. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.